Простояли майже цілу чергу до квиткових кас в Пилипці. І потім моя жінка пішла купляти каву в сусідній бістро. І виявили, що в дівчат, які продають там каву, можна купити скіпас на підйом разовий, оглядовий, прямо на місці за 200 гривень. Там 20 гривень дорожче. І ви ще отримуєте в них же в кафе чай або каву прикупили. От такий лайфхак вам, будьте знати. Все, квиточок є. Йдемо тепер на крісельний витяг двохмісний і будемо підніматися нагору. Вулиці січнева погода, світить сонечко, я в Пилипці. Хочу показати для тих, хто тут не був, як тут все влаштовано. Фактично це буде огляд цього курорту. Другий за висотою гірськолижний курорт в Україні розташувався біля невеликого селища Пилипець. Втім, невелике воно за мірками країни, а ось у Міжгірському районі одне з найбільших. Зараз покажу, для чого сюди люди взагалі піднімаються і що тут робити. Гірськолижні траси обладнані на схилах сусідніх гір. Зона катання починається зі 700 метрів над рівнем моря, а найвищі траси спускаються з вершини гори Гимба 1497 метрів. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. Ну, ви можете поставити, наскільки цей заклад популярний, особливо літню погоду тут взагалі. Всі на трасі сидять. Зараз зима, холодно, тому всі сидять всередині. Туди ми теж зараз зайдемо. Ось подивіться, яка панорама з вікон. Крім чималої кількості обладнаних спусків для лижників та сноубордистів всіх рівнів підготовки, Пилипець відомий своїми вільними схилами. Щоб ви все вірно зрозуміли, там в далині це гора Гимба. Ось. А підйомник вас довозить ось сюди. Тут ви виходите з крісельного підйомника і вам треба ножками включити спорт-режим. Пройти ще доволі великий кусок під горку або взяти снігоходи. Зараз дізнаємося, скільки коштує снігоходом поїхати від кріселки на сам вершечок. Скільки коштує туди на верх на Гимбу виїхати? 350 тисяч людей. 350 тисяч людей, а якщо їхати з самого низу? 1000 людей. Туди. А звідси 350. Ну, і саме десь, туди десь 4 кілометри скататися, плюс 2 кілометри, 6 кілометрів в одну сторону. Ага, ясно, дякую. Ну, як самі чули, 350 гривень від кріселки наверх на Гимбу виїхати. Тут ціни, мені здається, треба порівняти, звичайно, але не сильно дорожче, можливо, дешевше, ніж снігоходами кататися на Захарбарковці. На вершині є декілька кафе, досить такі, отут є один заклад, такий, який називається «Чайовня Сурія».
Курорт вважається одним з кращих для фрірайдерів, особливо люблять відпочинок Пилипці новачки. Також тутешні місця славляться своєю природою. Зокрема, звідси починається маршрут до відомого водоспаду Шипіт. Проте у цьому відео його не буде. Як на мене, це літня історія. Люди вчаться кататись. Окрема зона, відгороджена від основної траси. І там є такий невеличкий, називається Бабі Ліфт. Маленький міні-бугель, який підтягує вас наверх, і ви вчитеся з'їжджати донизу. Черга не зменшилася до каси, тому якщо ви хочете не стояти в такій черзі, то приїжджайте на 9 годину, тому що 10 годині тут вже черги. До складу гірськолижного курорту Пилипець входить кілька трас на горі Гимба. Їх загальна довжина становить близько 20 кілометрів і 4 спуски на горі Жид-Магура. Рекорд по протяжності належить трасі, що спускається з вершини Гимба і закінчується біля самого селища. Довжина цього спуску становить понад 6 кілометрів. There's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe... Менш вражаючі траси на сусідній горі. Максимальна довжина тут 1500 метрів. У Пилипці доступно також катання ввечері та вночі на трасі біля бугеля готелю «Затишок». Курорт піклується про відвідувачів, тому траси обробляються ретраками. Правда, тут нема снігових гармат, але природний сніг тримається в цих місцях з грудня по квітень. Більше ніж обладнаними трасами, Пилипець приваблює своїми дикими схилами. Фрірайдери з'їжджаються сюди з усієї України та за кордону, щоб покататися на цілинному снігу. Схили гір Гимба і Жид-Магура особливо привабливі для недосвідчених фрірайдерів. На курорті працюють 7 підйомників, які успішно обслуговують всі траси. Підйомники тут також не мають єдиного оператора і належать окремим готелям або туристичним базам. 6 підйомників – бугільні, 2 відносяться до бази Магура, 2 – до Боржавської полонини і по одному належать готелю Шепіт Карпат і готелю Затишок. Єдиний крісельний підйомник також відноситься до готелю «Затишок». Крісельна канатна дорога найдовша з усіх – 1650 метрів. Вона працює цілий рік і на неї можна придбати скіпас. Зайшов в декілька прокатів, ціни на оренду лиш та сноубордів по 150 гривень. Сноубордів зазвичай немає, чомусь воно популярніше стає між відвідувачами, лиш багато, ціни однакові – 150 гривень. Народ, надіюся, вам відео сподобалось. Якщо так, ставте лайки, допомагайте розвивати україномовний YouTube. Якщо вам подобається вчинок Карпати, обов'язково підпишіться на канал. На сьогодні це все. Па-па.